Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні слідуюча бандероль з аукціону Віоліті. Рекомендую даний аукціон. І зараз з вами подивимося, що ж мені там цікаво прийшло. Прийшла у нас тут монетка. Ось така монетка. Ой, Лузі, червона калина. Не зміг її придбати ні в банку, ніде, тому що не був купувати на аукціоні Віоліті, як завжди. Ось, ну що сказати, дата введення 18.07.22. Серія «Безсмертна моя Україна», номінал 5 гривень, роздрібна ціна 133 гривні. Ось, каталожна ціна даної монетки 190 гривень і вище. За скільки придбав, в описі можна буде передивитися. От, тираж даної монетки просто величезний, 75 тисяч штук. От, діаметр 35. Ось, вага 16,54. Якість карбування спеціальний антициркулейтед. Гурт рифлений. Матеріал Нейзельберг. От. Як ви вже зрозуміли, присвоєна дана монетка народні пісні авторського походження, які під час безжальної війни Росії проти України зазвучали з нової сили, стали українським символом незалежності і гімном мужності протистояння. Ось така ось монетка. Просто супер монета. Дуже вона, кстати, популярна. Багато хто її хоче придбати. Не судячи по її тиражу 75 тисяч штук, ось і її цінив, її дуже багато людей хочуть мати до себе в колекції. От. Да, тут, звісно, такий гарний красний колір, багато хто пише, що була тут калина червоного кольору, було б набагато краще, да, я скажу це так. Ось. Ну, що маємо, то й маємо. Україна, 2022 рік. Ось така ось гарна монетка. О, піде до мене в колекцію. Звичайно, я навіть чув одного блогера, який там розказував про монетки. Казав, що ця монетка навіть популярна в країні-агресорів, Росії. Ось, сподіваємо, що вона там стане популярною. І це буде нашою нумізматичною перемогою. На цьому наше відео будемо завершувати. Ось такий ось короткий огляд. За скільки придбав, ссылка в описі. Можна буде подивитися дану монетку. Ну, що можна сказати про сам блістер, ну, такий собі бідненький, бідненько виглядає. Ось. Ну, як кажемо, що маємо, то маємо. На англійській мові і на українській мові і нашій. Що саме цікаво, тираж там написано до 250 тисяч штук. А, щось у нас, коротше. А, це 75 тисяч штук. Я вибачаю, 75 тисяч штук. Це у нас в сувенірних упаковках. А інша одна монетка, то тираж. Тираж інший. Ось. Ось все. В принципі, більше нічого не можу розказувати. Монетка ось така ось цікава. Ось так от виглядає. Кому було цікаво, пишіть коментарі, пишіть лайки, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім дякую за увагу, до побачення.